Четвер, 15 березня. Новини на каналі Бізнес Ідеї. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. У Борисполя урвався терпець. Аеропорт хоче підрізати крила вітчизняним авіакомпаніям-боржникам. МТС чи Київстар? Які козирі операторів у боротьбі за лідерство? Ексклюзив бізнесу від керівників компаній. Стильний бізнес. Що заважає українським модельєрам заробляти на своїх талантах так само, як зарубіжні колеги? Міжнародна рейтингова агенція Standard & Poor's знизила прогноз за суверенними кредитними рейтингами України зі стабільного на негативний. В S&P це пояснюють небажанням уряду продовжувати структурне покращення державних фінансів, що мають високу частку позичених коштів, та великим об'ємом проблемних кредитів у фінансовому секторі. Індекс української біржі відреагував на новину падінням більш як на 4% до 1377 пунктів. Втім, згодом 2% індекс таки надолужив. Рейтинги вообще это взгляд не в будущее, это взгляд в прошлое, то есть констатация существующей тенденции. А сейчас, в принципе, известно, что у украинского правительства сложности некоторые с финансированием внешних долгов, соответственно, это может оказывать негативное влияние на доходность облигаций украинских, поэтому если вы инвестор и вы покупаете украинские облигации, то вы должны это учитывать. А для обычного рядового человека это может вести к росту рисков девальвации, то есть росту рисков снижения гривны. Реструктуризація замість рефінансування. Україна хоче саме реструктуризувати свій борг перед Міжнародним валютним фондом. І вже веде переговори з цього приводу, заявляють у Мінекономрозвитку. Раніше, нагадаю, прем'єр Азаров заявляв, що хоче домовитися з МВФ про рефінансування. У міністерстві натомість не бачать сенсу позичати нові 3 мільярди доларів, щоб віддати старі 3 мільярди боргу. Пояснюють, набагато доцільніше буде просто відтермінувати виплату, причому добиватися якнайдовших строків погашення. А вот для нас, для граждан, вообще-то это лучше сделать чуть дальше, это выгоднее. Чем дальше, чем длиннее эти деньги и чем дешевле, тем это выгоднее. Поэтому, естественно, вести надо речь о том, чтобы на 10 лет отложить выплату этих средств. Нам просто будет проще тогда оперировать с другими долгами. 2 роки Януковича очима підприємців. У Європейській бізнес-асоціації підбили підсумки. Серед позитивів назвали стабілізацію макроекономічної ситуації, зростання ВВП, адекватну інфляцію та стабільну гривню. Але згадали і про автоматичну систему відшкодування ПДВ, податковий та митний кодекси, від яких інвесторів не побільшало. Навіть навпаки. Чому, розкаже Тетяна Блінова. Хто вважає, що політика президента була успішною? Так. За 2 роки президентства Віктора Януковича в економічній політиці країни було більше мінусів, аніж плюсів, вважають представники Європейської бізнес-асоціації. Хабароємність української економіки зростає. Якщо в основному році компанії платили приблизно 6% від виручки в формі взяток, то в 2011 році це вже 10%. Це, звісно, явлення негативне. Не покращила інвестиційної привабливості і податкова реформа. Попри новий податковий кодекс, старі проблеми залишилися. Уклонення великого кількості учасників общества від налогообложення, нежелання уплачувати налоги напряму, очевидно, нежелання або проблеми, зв'язані з тяжким адмініструванням налогів. Все це, похоже, залишилось, що, собственно, і вилилось в низький, наверное, самый низкий за вообще годы измерений индекс инвестиционной привлекательности. Ще одним негативом в EBA вважають відсутність змін у судовій системі. Судді визнають недійсними майже 2/3 угод, укладених банками, нарікає фінансист Володимир Лавринчук. Інвестори за таких умов почувають себе непевно. У інвесторів є дуже песимістичний характер своїх подальших інвестицій в Україну. І це питання, з нашої точки зору, лежить не в площині економічних або фінансових регламентів, а в площині юридичного середовища, де активи, володіння активами дуже часто ставиться під сумнів. Без покращення ситуації у цих сферах, а саме боротьбі з корупцією, дерегуляції та верховенства права, інвестори оминатимуть Україну, підсумовують бізнесмени. Нагадаємо, EBA об'єднує близько 900 українських та міжнародних компаній. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».
Уряд скидає акції проблемних банків. Кабмін може продати свої частки у двох фінустановах, рекапіталізованих державою. Відповідний законопроект днями обіцяють розглянути депутати. На торги виставлять Банк Київ та Укргазбанк. Родовід банк рятували, який також за бюджетні кошти, поки що продавати не будуть, адже на 5 років його визнали санаційним. Протягом 2009-2010 років цим трьом банкам уряд виділив близько 17 мільярдів гривень. Тепер у Кабміні сподіваються повернути вкладене. Как только будет принят закон, кабинетом министров должны будут быть разработаны нормативные акты подзаконные. Дальше предполагается привлечение международного советника для правительства, который обеспечит подготовку, предпродажную подготовку. Мы хотим получить все, что мы вложили. Битва мобільних титанів «Київстар» і МТС посилюють боротьбу за першість. За фінансовими показниками поки що перемагає «Київстар». При цьому обидві компанії обрали різні маркетингові стратегії розвитку. Про тонкощі конкуренції вустами керівників провідних мобільних операторів у сюжеті Анни Куріної. У вас дзвінки абсолютно не ограничені. Також не ограничений доступ в інтернет. І ви зможете безлімітно спілкуватися на номера МТС. У центрах обслуговування абонентів двох провідних мобільних операторів – боротьба за кожного клієнта. Коли абонентів мобільного зв'язку в Україні, за статистикою, більше, ніж населення, переманювання чужих користувачів – найбільш реальна стратегія поповнення абонентської бази. Лідер мобільного зв'язку «Київстар» – 46% ринку і майже 25 мільйонів абонентів. Компанія МТС, що втратила лідерство за кількістю користувачів, у середині минулого десятиріччя відстає, в неї менше 20 мільйонів. Оператор «Лайв», що свого часу став драйвером зниження цін на зв'язок, підключив трохи більше 6 мільйонів абонентів. Наслідок активної конкурентної боротьби за клієнта – у кишенях багатьох українців кілька сім-карток. Не є винятком навіть керівник одного з провідних операторів. У мене в сім'ї, наприклад, 12 сім-карт. Є сім-карти, які оформлені на мене, але я ними користуюся, там мої родители или родственники и так далее. Генеральний директор МТС Україна хвалиться, минулого року саме в його компанії найбільше приросла абонентська база – на мільйон користувачів. На це й робили ставку – більше абонентів, кращі результати. Ми достатньо заметно приросли виручки за 2011 год. Произошло это благодаря тому, что мы, на мой взгляд, достатньо успішно привлекали абонентів з ринку, абонентів наших конкурентів. Задоволені результатами минулого року і в «Київстарі». Президент компанії запевняє, впевнено утримують лідерство на ринку. По відношенню до минулого року доход збільшився на 5%. І він складає більше 13 мільярдів гривень. Тримати лідерство за фінансовими показниками в «Київстарі» хочуть не так завдяки переманюванню абонентів, як за рахунок розширення послуг, що їх використовують клієнти, зокрема інтернету. У кожного своя маркетингова політика, вони вибрали свою. Ми сьогодні рухаємося в своєму направлінні. Це збільшення використання голосових услуг, це продвіження наших смартфонів по найдоступній ціні із дешевим інтернетом. У підсумку абоненти «Київстар» витрачають на місяць близько 41 гривні. У МТС вказують, розрив незначний. Їхні клієнти розмовляють майже 20 хвилин щодня і витрачають в середньому 39 гривень на місяць. Об'єм трафіку в нашій сіті, ну, скажу м'яко, сопоставим з «Київстаром». Тобто ми дуже-дуже-дуже близькі. Несмотря на те, що розрив абонентської бази у нас існує, наші абоненти говорять активніше. Об цьому говорить офіційна статистика операторів і наші власні вичислення. Кому ринкова війна, а кому вигода? Нині українці користуються одним з найнижчих тарифів на мобільний зв'язок у світі. І далі знижувати нікуди, зізнаються оператору суперники. Інакше вони просто не зможуть розвивати та модернізувати мережу. Можливо, деякі послуги навіть будуть дорожчати, застерігають вони. Але які саме, не зізнаються. Куріна Ганна, Олег Павлюченко, Дмитро Гусів, новини телеканал «Бізнес». Бориспіль дисциплінуватиме боржників гривнею. Аеропорт може призупинити обслуговування рейсів тих авіакомпаній, які завинили йому гроші. Там заявляють, можливості для кредитування базових перевізників вичерпані і погрожують санкціями. Пасажирам же вітчизняних авіакомпаній радять уважно стежити за розкладом своїх рейсів. За даними аеропорту, борг національних перевізників обраховується вже десятками мільйонів гривень. Напередодні через це Бориспіль призупинив обслуговування двох десятків рейсів Аеросвіту. Хоча авіакомпанія стверджує, що затримала проплату через технічний збій. Аеросвіт обслуговує 80 міжнародних маршрутів та сполучає Київ із 33 країнами.
І зігрітися, і зекономити. Підприємці дедалі частіше звертають увагу на енергоощадні технології. Платити за обігрів не лише офісу, але й вулиці не хоче ніхто. Вихід – утеплювати будівлю. І які саме дірки треба залатати, знають експерти з енергоаудиту. З ними спілкувалася Юлія Боярськова. Енергоаудитори Олександр та Володимир вивчають стан житлового будинку з офісними приміщеннями. Головна мета – з'ясувати, скільки тепла випускають назовні стіни, вікна та дах будівлі. Точний діагноз допомагає поставити спеціальна інфрачервона фотокамера – тепловізор. Фотографія дає точну картинку втрати тепла в будівлі. У заказчика є відчіт. У заказчика є відчіт і є візуальна фотографія. Тобто, і з допомогою цих фотографій він може одразу определити, в чому у нього проблема. Либо це окна, либо це там відкоси, либо це двері, либо це неутеплений радіатор. Знімати будинок важливо в холодну пору року, інакше картинка буде неточною, зауважують спеціалісти. Головне, щоб був перепад температур, ну, тобто різниця між температурою внутрі і температурою снаружи. Ця різниця повинна складати десь в районі 15 градусів. Олександр демонструє результати на камеру. Панельна споруда втрачає дуже багато тепла. Найслабше місце – перекриття між поверхами. На фотографії вони фонтанують яскраво-червоним кольором. У даній фотографії ми бачимо, що пліти над окнами не утеплені. Тобто йде вікно, над ним пліта, яка тримає верхню масу кирпича. І ця пліта, вона не утеплена. От в даній фотографії ми бачимо, що максимальні потери саме в плітах над окнами. За фактом зйомки енергоаудитори вивчають дані, ретельно оглядають будинок та дають письмові рекомендації, що і як утеплювати. Такий точковий ремонт коштує 5 разів дешевше, ніж загальний. Хоча поки що аудит будівель не користується великою популярністю, нарікає власник енергосервісної компанії. Переважно через вартість робіт. Стоимость энергоаудита определяется в зависимости от сложности каждого конкретного объекта. Но в среднем, то есть она колеблется в зависимости от сложности, в зависимости от предназначения объекта, от 5000 гривен до 25-30 тысяч гривен. Знавці ринку запевняють, енергоаудит має велике майбутнє, адже ціни на газ продовжуватимуть зростати, а це стимулюватиме бажання власників зекономити тепло. Проте масовий попит на енергозбереження слід утримувати на державному рівні. Для цього потрібно пільгове кредитування, бо це достатньо довгострокові і середньострокові проекти. Їх не можна кредитувати за ставкою, скажімо, як в Україні 20-25%. Цього жодна економіка не витримає. Олександр та Володимир із цим погоджуються. Більшість замовників їхніх послуг зараз – не комерційні структури, а комунальні підприємства, які мають доступ до дешевих державних кредитів. Юлія Боярськова, Сергій Дяків, Олег Павлюченко. Новини телеканал «Бізнес». Збитки українських металургів у 2011-му – близько 4,5 мільярдів гривень. Таку статистику наводить об'єднання медпідприємств «Металургпром». Його голова Василь Харахулах каже, вітчизняні підприємства, окрім «Арселормітала» та «Дніпроспецсталі», працюють зі збитками у 25%. За його даними, торік вітчизняні виробники збільшили інвестиції в переоснащення на 42%, або на 2 мільярди гривень, до 6,5 мільярдів. Позаторік збитки українських медпідприємств становили близько 3,5 мільярдів гривень. І ще про збитки. В українського виробника холодильної техніки «Норд» у 2011-му вони зросли майже до 70 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж позаторік. Експерти пояснюють втрати зниженням попиту на холодильники, а також падінням частки «Норду» на українському ринку. Продукція компанії не в змозі конкурувати з іноземними аналогами, ціни на які знизилися. «Норд» – головне підприємство компанії «Група «Норд». До неї входять загалом 26 підприємств, зокрема заводи електродвигуни і кондиціонеру Донецької області та Донецький інститут холодильної техніки. 90% акцій заводу належать народному депутату Валентину Ландіку і його сину Андрію. Нова інвестгазета тепер в оновленому дизайні та у зручному журнальному форматі. У столиці презентували вдосконалене обличчя цього ділового видання. Яке воно, уже бачив Юрій Малько. На презентації в ресторан прибувають провідні топ-менеджери Києва. Зустріч без краваток. Головний редактор «Інвестгазети» Катерина Глазкова говорить про зміни. Теперь мы больше, чем издание об инвестициях в узком понимании, которые предполагают вложение капитала с целью получения прибыли. Мы издание номер один о возможностях, которое предполагает инвестиции в самом широком смысле. Бизнесмены цікавляться оновленим форматом, але кажуть і про слабкі місця ділової преси. В Україні, на їхню думку, видань забагато, але корисної бізнес-інформації замало. У нас перенасичений ринок. У нас нету такого бизнеса, чтобы поддерживать 8 или 9 бизнес-изданий.
Их должно быть 2, максимум 3, как в любых других развитых, устаканившихся рынках. Найбільше бракує інвестиційної аналітики, погоджується керівник телекомунікаційної компанії. У нас в телекомунікаційному секторі зовсім немає ніяких консалтингових компаній. Тобто аналітика, вона так там десь з неба взята. Видавцям радять більше дослухатися до гравців ринку, а не тільки до чиновників. Юрій Мелько, Олександр Грибань. Новини телеканал «Бізнес». Компанія «СанНБ Україна» за попередніми даними закінчила 2011-й із прибутком 165 мільйонів гривень. Це майже в половину менше, ніж позаторік. ПАТ «СанНБ Україна», що входить до трійки найбільших в Україні виробників пива, є підрозділом однієї з найбільших у світі пивоварних компаній «Anheuser-Busch InBev». Портфель пивних брендів компанії складається з міжнародних торгових марок «Стелла Артуа», «Бекс», «Старопрамен», «Льов», «Хугаден», «Льовенбрау», а також національних «Чернігівське», «Рогань» і «Янтар». Греція отримає від МВФ 28 мільярдів євро. Надання траншу Міжнародний валютний фонд схвалив у четвер ввечері. Гроші мають піти на порятунок країни від дефолту. 1 650 мільйонів передадуть Афінам уже зараз. Решту переказуватимуть на рахунки уряду до 2014 року. Напередодні, нагадаю, другу програму допомоги Греції затвердила Єврогрупа. Її розмір – 130 мільярдів євро. Загалом Афіни розраховують отримати від міжнародних кредиторів майже 173 мільярди євро до кінця 2015 року. Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило прогноз найвищого кредитного рейтингу Великої Британії. Зі стабільного на негативний. Такий крок має надати уряд України про дотримання чіткого плану скорочення дефіциту бюджету та державного боргу. За словами головного секретаря Держказначейства Дені Олександра, це слід врахувати в головному фінансовому документі, який представлять наступного тижня. Аналітики Fitch наголошують, Велика Британія має стабілізувати державний борг на рівні 94% від ВВП до 2015 року. Якщо цього не станеться, країна втратить свій найвищий кредитний рейтинг. Німецький авіаперевізник Люфтганза закінчив минулий рік із чистим збитком 13 мільйонів євро. Про це йдеться у повідомленні компанії. Позаторік був прибуток – більше мільярда євро. Також зменшився операційний прибуток від пасажирських перевезень на 45% до майже 350 мільйонів євро. В авіакомпанії цьогоріч очікують на подальше його скорочення через високі витрати на паливо та загальне уповільнення росту світової економіки. Нині авіапарк Люфтганза налічує 700 літаків. За цим показником вона займає друге місце у світі. Роботи американської компанії iRobot їдуть прибирати європейські квартири. Виробник запевняє, його машини наведуть порядок не гірше за людину. На що саме спроможний механічний прибиральник і за скільки його можна придбати в Україні, знає Оксана Вітенко. Виробник розумних механічних господинь компанія iRobot своїх покупців шукає у консервативній Європі. У Лондоні презентують нового прибиральника підлоги – робота під назвою Скуба. Виконавчий директор компанії переконаний, такий помічник сподобається європейцям. Ми продаємо наших роботів за межами Сполучених Штатів, а саме у Європі. Особливості європейського покупця є те, що він ще має звикнути до того, що можна не штовхати колесо щодня. Роботи створені для цього. Робот Пекбот на дистанційному керуванні може підійматися по сходах, а перекинувшись, здатен самостійно ставати на ноги. Інший робот компанії Румба зовсім маленький, призначений для вакуумної чистки підлоги. Він сам оминає перешкоди і здатен вичистити найнедоступніші куточки квартири. Щоб вивести своїх роботів на ринок, розробники витратили 50 років. Ми ставимось до прибирання так само серйозно, як до саперної справи. Придбати американських роботів можна і в Україні. Ціни на вакуумний пилосос Румба коливаються у межах від 4 до 10 і більше тисяч гривень. Залежно від моделі і типу прибирання. Оксана Вітенко, новини телеканал «Бізнес». Заробляти гроші можна стильно і красиво. Це намагаються довести українські дизайнери одягу. Модельєри не приховують, хочуть отримувати від своєї роботи не лише моральне задоволення. Втім, зізнаються, наразі їхні прибутки набагато менші, ніж могли би бути. Що заважає заробляти на українському тижні моди, розпитувала Галина Каплан. Їм вже аплодували в Парижі і Римі. Цими днями українські дизайнери презентують свою колекцію вітчизняній аудиторії. Однак усі, як один, запевняють, український бізнес досі не розуміє, що мода – це також бізнес, який потребує інвестицій.
Творці модного стилю про комерційний бік своєї діяльності говорять неохоче. Кажуть, в Україні все лише розвивається. Для дизайнера Лілії Пустовіт, яку вважають однією з топових, це вже 30-й фешн-вік. Вона каже, проблеми із продажем у неї немає, однак заробітки не головне. Ну, звичайно, що тут мають бути і якісь певні комерційні речі, які потім мають продаватися. Але, ну, дякувати Богу, я не настільки в цьому процесі, бізнес-процесі, тому що, ну, звичайно, що це заважає бути творчою людиною. Найбільша проблема для фешн-бізнесу в Україні – слабка економіка, скаржиться інша іменита дизайнерка Вікторія Гресь. Мода для неї – це бізнес. Одяг мають носити люди і платити за нього гроші. Я взагалі як-то завжди відрізнялася тим, що я вважала, що одяг має продаватися. Тобто у мене немає позиції робити чисте мистецтво. Тобто, в принципі, якщо твоя одяг не носиться, то цим займатися не потрібно взагалі. Речі з колекції Вікторії Гресь продають у бутіках у Києві. На кожному новому тижні моди шоурум з дизайнерськими речима займає все більшу площу. Середня ціна платтячка від українського кутюр'є – $300-400. Український тиждень моди – це майданчик, де можна зустріти потенційних покупців, каже засновник проєкту Ірина Данилевська. Однак не варто очікувати, що покази самі по собі стимулюватимуть продаж колекції. Самі дизайнери не можуть очікувати, що на себе все візьме тільки тиждень моди. В жодному разі дизайнер сам має опікуватись тими байерами, які є на його власному показі. Українські споживачі ще не готові до дизайнерського одягу, зауважує дизайнер Віктор Анісімов. Попитом у нас користуються імениті світові бренди. Через це і бізнес не бачить сенсу інвестувати у моду. А зачем мы будем продавать твои штанишки, если мы будем сейчас построим кирпичный завод и будем продавать кирпичи? Ну, к примеру, да? Ну, и это, в этом есть логика. Однак і в цій логіці є свої недоліки, уточнює дизайнер. Будь-яка криза вдарить по промислових підприємствах, але бажання бути модним і оригінальним залишиться завжди. Саме такого розуміння чекають українські дизайнери. Галина Каплан, Дмитро Гусєв, новини, телеканал «Бізнес». Ну і на сам кінець цифри четверга. Індекс UX за підсумками торговельної сесії упав на 1,95%. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсу євро до гривні. Курс долара зріс на копійку. Далі на каналі «Бізнес Ідей» діалоги з Іскандером Хісамовим. Сьогоднішня тема – ринок злиття і поглинання. Гість студії – Володимир Лізунов, керівник відділу корпоративних фінансів КПМГ в Україні. Потім традиційно спорт і погода. Завтра дізнавайтеся новини від Юлії Мотрич. А я прощаюся до понеділка. До побачення.